Про муз». Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіохилянець. Про, про муз. Версія 2.1. На Києві. Навантаження, якісь мені дуже допомагають. Там фізуха, просто спорт, або е, поки не знаю, котлетки смажиш, присіла там, 30 раз. Це також дає відчуття самого себе, так, прилив енергії. Е, так сююсь. Ну, не сююсь, а заряджаюсь. Ось, так, заряджаюсь. В який момент ти зрозуміла, що працювати з психологом це окей. Це не є щось е... таке, що нас не mm -hmm. в суспільстві, і це mm -hmm. абсолютно нормальна частина ж свого життя mm -hmm. і тому, щоб піклуватися про себе. Ну, з того моменту, ну, якщо чесно, мені дуже давно була цікава духовна якийсь розвиток. А, в своєму місті я цього не, ну, не знаходила. І там в мене більш було якось ограничені, так скажімо, там, думка батьків, думка там, твоїх друзів чи когось. Та, і я сьогодні там... зустріла свою просто да. абсолютно. <laughs> <Да>. <laughs> і коли я вже приїхала до Києва, тут більш відкриті такі люди, ну, більше міст, я не знаю. А, почали з'являтися якісь люди в моєму житті, які також так само е, думають, як і я. І коли я зрозуміла, що я сама не справляюсь, е, я почала звертатись да, до інших людей. За допомогою до перевірених людей е, і до тих людей, знаєш, я, я звикла відчувати. Е, тобто, якщо я відчуваю, що це не зовсім моє, а мені там кажуть це круто, я не піду туди. А якщо я по-справжньому відчуваю, що я довіряю цій людині, а, можуть інші казати що завгодно, але я всередині довіряю цій людині і я. З задоволенням буду спілкуватися і там щось черпати для себе. Так, я вважаю це за потрібне, тому що ми інколи не можемо навіть вдома розкритися перед своїми любими людьми. А ці люди зі сторони вони допомагають саме розкритися перед любими людьми і, і допомагають навчитися оце ротом проговорити, що тобі болить, що тебе не влаштовує, і так. насправді з цими близькими коханими угу. навчитися комунікувати. Я хочу сказати, що спочатку це некомфортно, а вже ж це некомфортно взагалі там з психологом спілкуватись, там щось, але потім ти розслабляєшся, якось дозволяєш цьому бути, і все потім як понака. Ні, воно йде дуже круто, мені подобається, чесно. Клас. Я тебе насправді про це запитала, бо так само маю досвід роботи з психологами, uh -huh. маю досвід лікування депресії. Uh -huh. Uh -huh. І коли ти сказала про ем, думку батьків. Uh -huh. Це так само мені дуже сильно зрозунувало, і я розуміла насправді, що велика частина терапії це була пояснити батькам, що да. це окей, так, що так. я не божевільна, так. Що мене не закриють, що це можна вилікувати. Це так само частина здоров'я, і коли вона хромає, то її потрібно йти до лікаря і лікувати. Так, і це окей. Так. І так само я все ще намагаюсь доносити їм думку про те, що якщо у вас щось теж турбується. Бує, то ви теж можете ну, звернутися до лікаря, це не якесь там новомодне вієнє. 100%. Тобто, Тобто, ну, це, це нормальна практика. Це так. не шаманізм, там я не знаю. Ну, а, в мене був по такий випадок, коли тато почув мою розмову, коли я розмовляла просто по телефону онлайн, і він, звісно, конечно... божечки, що там було? Ну, реально, що ти там. Ти божевільна, що ти слухаєш, це просто капець. І, ну, він злякався. Він mm -hmm. просто злякався. Я йому вже ж пояснила, моя мама вже, до речі, більш вільно до цього відноситься спокійно. Вона розуміє, навіть слухає мене, і навіть інколи цікаво. Я думаю, що десь всередині в нас кожного є ті гачки, знаєш, які знають, що це нормально. Але за, за м, рахунок того, що дуже багато думок в суспільстві, що це там крейзі, яка. Штука, то наші батьки також піддаються цьому впливу. Як ти думаєш, ми йдемо до того, щоб е, така позиція в суспільстві змінилась? Думаю, так, тому що в моєму оточенні, ну, по крайній мірі, люди мого віку е, ну, більшість звертаються до спеціалістів. І вони це відкрито говорять. Я бачу, що багато артистів про це говорять. Е, от, наприклад, із останніх це Велбо, який сказав, що ну, мені потрібна була клінічка, і в нього мама була, ну, мама в нього психолог, вона. Взяла його за руку і повела там е, лікуватися, і це круто, що ми не мовчимо, а кажемо, і люди також так. можуть зрозуміти, що це нормальна, абсолютна практика. Це дуже важливо. Ти сказала за артистів, а я собі е, згадала влітку. Я ходила на Atlas Weekend, угу. і це якби в принципі справило величезне враження, тому що ми рік сиділи закриті, ми угу. нічого не бачили, і всі ці емоції просто помножились ікс два і потім е, я потрапила вперше в житті на виступ Вєрки сердючки О, наживо. Так. Ну, я взагалі від себе не очікувала. Порвало? Це просто був розрив, неймовірний. Так, я так. не очікувала взагалі, так. що так може бути. Ну, це було неймовірно круто. І е, в якийсь момент я задумалась про те, от я дивилася на сцену, я дивилась на цю неймовірну кількість людей. Ну там 1070 напевно було всі, всі. співають пісні, всі танцюють. Я задумалась про те, що ну от є народжена людина, яка здатна терапія, викликати в людей таку так. шалену кількість емоцій, і вони їй цю всю енергію віддають. віддають. І це ще треба стягнути так само. Тобто, і, і в мене просто мозок зламався. Uh -huh. Ну тобто, я не розумію, як одна людина може от цей весь шалений потік вивести зі сцени і потім ще з собою кудись uh -huh. понести і потім uh -huh. це пережити. Що ти відчуваєш на сцені? Ну те ж саме про що ти сказала. Я, по-перше, завжди, коли йду на сцену, я завжди уявляю е, згусток такої енергії, знаєш, якою ти являєшся в принципі на сцені, яку ти віддаєш людям. І я завжди уявляю цей е, зворотній поток від людей до тебе. Е, інколи не виходить. Чесно скажу, інколи не виходить, і тоді відчуття не дуже гарні е, в собі. Ти дуже швидко втомлюєшся. От коли в тебе не вийшло налаштувати ці рельси, а через <с? що може не виходити? Я думаю, чесно кажучи, від концертів. От чого так? Все залежить від твого настрою. Бувають дуже складні люди, але якщо в тебе дуже впевнений настрій, класний, заряджений енергією, тобі, тобі круто, просто самому по собі, і ти виходиш, навіть ці люди вони пробиваються цією енергією. Це от вже перевірена історія. Якщо ти в собі такі трошки щось там, так, не так, щось засмучений, чи Ну, от, от щось не так пішло в тебе, не встиг налаштуватися, знаєш, на той хай левел такої енергії, то навіть веселі люди вони можуть так трошечки. Так думати, та щось не то щось mm -hmm. не так розумієш. А де ти в собі береш оцю енергію? От, от на концерт, та от яку mm -hmm. треба віддати людям. Це медитація перед концертом. Uh -huh. Чи ти ідеш надихатись чимось іншим? Ти дивишся, якісь можливо, лайф виступи. Ти читаєш, чи ти проводиш час з сім'єю? Як в тебе відбувається uh -huh. оце налаштування? Таке, щоб, щоб класно було? Uh -huh. Та був час, до речі, коли дивилася, передивлялася концерти, прям. Але потім це почало не працювати для мене. От якийсь час воно працювало. Я щось там е заряджалась цими виступами. а Потім зрозуміла, що це якби. Ну не від себе ти заряджаєшся. Мені було дуже важливо навчитися заряджатися від себе. ж Знаєш, така самозарядочка. зарядочка Будь ласка, бо ну, в мене це медитації. Набувають. Слухай, а? це медитації, і це медитації, і дуже довгий час. Ну, тобто, mm -hmm. це я пам'ятаю, що в мене було зранку в і вечір. Я просто ну, мені хотілося не то, що там так треба там така година, і іду медитувати. Mm -hmm. І ну, медитація, це також думають, можуть люди щось якесь страшне слово. Там нічого страшного немає. Це просто ти себе на, налаштовуєш на класний позитивний настрій. Там нічого такого шаманського немає. А, а, що мені здається, дуже важливо. Е Пояснити те, що якраз таке ну, особисто те, що я спостерігала за медитаціями, це е, можливість трошки призупинитись. Uh -huh, uh -huh. Бо ми постійно от в цьому щось, Литомон, щось несеться несе да. постійно uh -huh. якихось мільярд думок і одна чіпляє uh -huh. іншу. Uh -huh. От медитація дуже класно дає оце сповільнення таке. Так ну, от із останнього в мене, це от то, що ми дуже спішимо, кудись вперед, щось там мріємо про майбутнє і забуваємо. Буваємо зовсім про. Теперішній час, тут і зараз це, можливо, дуже прості речі, якось так можна так, зі сторони почути, але це дуже непросто проживати це в своєму житті. Я себе от десь на протязі тижня постійно дьоргаю за те, що я вже полетіла думками десь там далеко, а я зараз не тут, взагалі, взагалі не тут. І навіть собі проговорюю: так, ти зараз йдеш, от ідеш на кухню, ти робиш собі чай. Це О, практика, практика так. я тобі скажу. І якщо таку штуку попрактикувати, вона тебе повертає от в той час, в якому ти зараз перебуваєш. І, і це дуже важлива штука, тому що а, в теперішньому часі ти формуєш своє майбутнє. Як ти можеш формувати своє майбутнє, якщо ти вже десь там полетів, або наперед, або ще копоршишся позаду в своєму минулому, розумієш? А, про теперішні люди абсолютно забувають. Це правда. Далі пропоную послухати пісню Парфум. Це Клас. твоя нова пісня. Розкажи нам, будь ласка, про що вона? Значить, я хочу спочатку розказати, що написав написали цю пісню два чоловіки. Мій чоловік і наш друг. Я не знаю, можливо, вони у вас були також. Фронтмен гурту Гарім це нова група. А були а, і не один раз були. Так, Віктор Нікіфоров. А, то і Роман Дуда, автори цієї пісні а, Вітя, коли прислав нам цю композицію, там були дуже офігенні рядки. Перші, які мене зачепили. Ти забув моє ім'я та парфум, запам'ятав. Ой, ми мурашеки да, побігли. Це така фраза, яка, з якою ми стикаємось в житті, коли прощаємося з якимись там відносинами, і якийсь перший цей період, знаєш, ти ходиш ще в тих відчуттях, але вже без них. <світ> Та ну ти <той> нас <світ> налаштувала на ці відчуття. Далі в ефірі Києва ФЕМ слухаємо нову пісню Вірики Келії Парфум. Друзі, це вечірнє шоу про мус. Мене звати Іра Ганах і сьогодні в мене в гостях Віра Кекелія. Ще раз тобі привіт. Привіт! Слухали твою нову пісню. Дуже класна, але я вже вірі казала і вам повторюся, що в нас буває так, що поза ефіром завжди проходять найцікавіші розмови. Тому я собі тему записала і трошки так. Ми себе стримували. Так, Ми себе стримували І от ми зачепились за тему сім'ю. Сім'ї і десь трошки прорефлексували на своїй сім'ї, і mm -hmm. от нас виховували з поняттям терпи. Mm -hmm. От в сім'ї треба терпіти. В тебе є своя сім'я. В тебе нещодавно народився син. Я теж так. для себе відкрила це. Я Ц... та? та я вас вітаю. Це дуже класно. Як тобі в статусі мами? Кайфово, дуже кайфово. Я насолоджуюся кожною секундочкою. Я вважаю, що я народила от прям в ті роки, які потрібно були мені народити. По стандарту це дуже дуже я вже застара mm -hmm. для народження. А, ну скільки ти народила? А, в 34 oh, виходить. Окей, yeah. okay. все так. нормально. Я бо знаєш, бо мені мамаєш. Та, Там та, мені мама вже типу Часіки, давай, тік-тік. І дуже голосно вже. Ну окей, супер. Я же. ああ。<laughs> <laughs> От, да, Були такі розмови, коли Віра, ти що тобі напишуть старорадяще в такому. Я кажу, ну добре, напишуть, ну і як ну... Жаль, що? Одно, ну, та, як жаль, що мені все одно. правда? Як жаль, що мені все одно. От, І я просто насолоджуюся цим часом, цими моментами, кожного дня це щось нове. знаєш, Зараз в нього неймовірний вік, півтора рочки. Він відкривається з іншої сторони, він вже починає проявляти свій характер. і, і ну, Це такий кайфовий хлопець, Пець росте, я його обожнюю просто. Клас. Ви з чоловіком готувались до цього батьківства? Тобто у вас були там, не знаю, курси молодих батьків. Ой. Ну, я зараз Слухай були курси, Але, реально так? були курси молодих батьків. Ми ходили на курси. А, ну, а, я так скажу, що піти на курси потрібно для того, щоб. А, Об'єднатися, хоч хоча об'єднатися ну, на, на, на самих курсах кажуть, що об'єднатися за багато часу до потрібно. Mm. Ну, щось таке розумне вам сказали ну, на тих та. курсах. Це правда. Черпнулося. Да. Мені просто знаєш, цікаво, я отак, я в, я в статусі спостерігача, ага. я дивлюся, як це в людей виходить. І от... Хтось там знаєш, ну, народжує в mm -hmm. Ну, Тобто я згадую себе я в 28 якби не уявляю, що мені зараз оторочили дитину і вирощує. Розумію Тож, народити це пів біди. це величезна відповідальність. Так. І треба виховати цю дитину, зробити з нею людину нормально. Так, от яка як у вас було? Ви прямо говорили про це? Це був зважений крок, чи це не заплановано? Було? Не заплановано. Mm -hmm. А ви вже по я... ходу діла розбирали? Ми вже розбирались по ходу діла. Mm -hmm. Я тобі скажу, що я дуже рада. Де що саме так вийшло, і я десь так і хотіла, щоб було, щоб напевно ще е, з другою, може, дитиною буде якесь планування. А от з першою щось мені так хотілося, щоб воно якось було е, натурально. <рігла> от, е, і ну, так і вийшло. Ми, це був такий сюрприз, якщо чесно. Це е, також ще один момент класний в цьому, що це для вас сюрприз. Mm -hmm. Коли ти там сидиш з чотирма тестами, вони всі позитивні на mm -hmm. те, що ти вагітна, це mm -hmm. офігенна штука. Клас. Mm -hmm. mm -hmm. Я дивлюсь на твої очі, я розумію, що mm -hmm. так, ти так. Ще переживаєш ці емоції mm -hmm. так. від позитивних тестів. Мурахи просто йдуть. Mm -hmm. Mm -hmm. Насправді ми зачіпалися за сім'ю, ну тут дитина нас понесла в інший бік. Про сім'ю і от про терпи. Ну я зокрема виховувалася, якби в поняттях того, що в сім'ї треба терпіти. Ну, от все. В тебе є чоловік, який би він там не був, ти маєш там терпіти. У вас з чоловіком стосунки які не хочу давати рамок, які хоча малюнувати. От от як у вас в сім'ї? Uh, ну, ми якраз не ми сім'я не протерпи. Це точно. Ми почали коли разом жити вже в статусі жінка і чоловік. В нас вже вилізло дуже багато після розпису саме повилазило mm -hmm. дуже багато якісь кліше, стандартів, знаєш, які оця печать і ця і цей розпис дає тобі десь на підсвідомому просто рівні, я не знаю. І ми вже почали розбиратися, тому що я, я вважаю, що ніяк. Там, ніякий розпис ну, ніяк не склеїть людей. То як... Або ви самі по собі хочете бути разом. Ну, статус просто там, дружини і чоловіка, ну, вони ніяк не впливають на ваші відносини. абсолютно. І там ти, мій моя, це для мене також якісь такі поняття, трошки ну, не мої. От, і ми вже з чоловіком розбиралися, в нас були спори, в нас були походи до психолога. Я скажу так, що скажу так, що вже картинка в нас, а вже ж перестроїлась на якийсь і взагалі інший рівень. Ми можемо вже спокійно один з одним розмовляти на якісь там питання. І для нас вже піти до психолога взагалі не виникає ніякого там проблеми ніякої. А вже ж на початку я більше була за те, щоб розвивати свої відносини, розвивати довіру один до одного. Чоловіки вони більш такі. Зажать. Ну, чоловіки, чоловіча така енергія, вони все знають. Тобто, ти мені мені розказувати. Жити. Жити. Так. Я кажу, слухай, давай не я, давай взагалі буде інша людина розказувати <рес> <постороннь>. <рес> <рес> От, І ми потрошку почали займатися, і, е, як мені здається, наші відносини вийшли на інший абсолютно рівень. Клас. Клас, я тебе слухаю і просто посилаю запит в космос, щоб мене теж так склало. І знаєш, я така сиджу і думаю: от зараз буде перевірочка, мені 100%. відсотків. Я тут наговорила, що ми перейшли на рівень. Зараз прилетить щось цікавеньке. Ти можеш сказати, просто я в своїй голові от в мене є, знаєш якісь такі, ну не те, що ідеальні стосунки, які я собі уявляю, але принаймні до яких я прагну. Так. Мені хотілось завжди, щоб. Мій там хлопець, чоловік uh -huh. перше завжди був для мене найкращим другом, uh -huh. і друге це партнерство. Uh -huh. От мені дуже хотілося такого відчуття партнерства uh -huh. в стосунках. У вас як? Ну, у нас саме так. Та ми uh -huh. друзі, ми партнери, коханці і закохані в один в одного люди. Але я тобі скажу так: що дуже багато ми малюємо таких якихось казкових картинок для себе. А треба розуміти, що в житті трошки по-іншому. І тут треба бути готовим, аби працювати. Так. І дуже круто, як якщо хочуть працювати дві людини, угу. оце я тобі скажу найголовніше це правда. Як якщо ви хочете обоє працювати, все вийде абсолютно, все ви там знайдете і завжди пам'ятати, що на всіх там рівнях, на всіх етапах ваших відносин будуть якісь питання. Ну без них просто немає розвитку. От і все просто треба розуміти, що це для вас розвиток не трагедія, якась, так. а розвиток. Але спочатку, але до, до цього ти приходиш через трагедію, все одно розумієш. Це точно. Тобто спочатку ти якось там сприймаєш це дуже важко. Але якщо ти працюєш, то потім воно дуже швидко все відсіюється. Я нещодавно е, почула про таку м, психологиню, яка працює саме от, з парами, mm -hmm. стосунками Естель Парель. От вона дуже багато говорить про психологію стосунків. Mm -hmm. І ем, в неї є книга про подружні зради. Я собі так, по... так. скачала її наперед розуміти, що там, куди там на всякий випадок. Але якби одна з думок, які вона розповідала, це те, що, типу, не потрібно вимагати від свого партнера всього на світі, щоб він був вам другом, коханцем, там, порадником. Типу, ви навішуєте на людину все, чого би ви від неї хотіли, але так не може бути. Ну, від цього до речі і проблеми в принципі в сім'ях відбуваються. Так, власне хочете поговорити? Хо. Підіть з коліжанкою попийте кави, оце викиньте її, там все, що у вас було і uh -huh. крутиться, але не грузіть свого чоловіка цим, і потім ще від нього щось вимагайте, і вимагайте, і вимагайте. Uh -huh. Тобто, насправді я теж помітила для себе, що дуже класно вміти розмежовувати і розуміти, що це ну окрема людина зі своїм світоглядом, яка uh -huh. теж живе життя, і вона вам нічого не винна. І так. те, що ви в стосунках, це не означає, що ви один одному щось повинні. Ну я тобі скажу зі сторони чоловіків, також дуже. Часто от така mm -hmm. історія навіть не від жінки, а від чоловіка буває. Тут мені здається питання в самодостатності твоєї. Якщо ти самодостатня людина, розвиваєшся, тобі класно з самим собою і там то. Ну, другій людині поруч з тобою буде також цікаво, і а. ти нічого не вимагаєш. У мене також були там, а, ну, такі неправильні дії, коли я там щось вимагала. А, але коли починають вимагати від тебе така браточка, ти uh -huh. такий стоп, стоп, стоп. А може це і не зовсім прикольно? Це uh -huh. ж не, ну, не цікаво так давити один одного. І ти вже починаєш розумітися в цих питаннях. Ну, все з досвідом. Це нормально. Це з досвідом. І я колись розмовляла з, зі своїм наставником, так скажем. Та, і я кажу: от, от ідеально. Він каже, слухай, що це таке ідеальне? Це просто е, ну, вже все, нічого немає. Коли от ідеал, це все. До побачення, вже закінчилось все. Е, тому що е, ну, розвиток через такі якісь от штуки, через такі питання відбуваються. Ти знаєш, ну от. Трошки відходячи від теми, е, говорячи про ідеальне, в мене особисто є велика мрія. Uh -huh. Я мрію побувати в Ісландії. Так. І я про це мрію ну, вже там, років п'ять. Uh -huh. І, в принципі, об'єктивно, я розумію, що я ну, це Ти не можеш... так важко та, насправді. Можна це. трошки піднапрягтись, якби, але я не розумію, що далі. От якщо я поїду в Ісландію. Серйозно? і все, цей гешталь закриється. І я така окей, так ти У мене немає їдеш. запасної, знаєш мрії. Ми, а ми, а в чому мені ще далі мріяти? Тобто, це така, от прям ну сама велика велика така мрія. Слухай, може ти туди поїдеш і закохаєшся в когось, і Та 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 я нас... тут, За... мені тут тут Нормально добре. Вже не хочеться туди їхати. Раптом там хтось інший. буде. Так разом треба їхати. Ну напевно, але знаєш, от є десь. В голові сидить така штука, mm -hmm. отже, я розумію, що от я поставлю собі тут галочку, а що далі? Слухай, ну ми сам самі себе обмежуємо. Тобто, Правда. ця думка тобі не дає можливості просто поїхати в ту Ісландію. Ви мені так багато думок не дають якихось можливості. І я сама розумію, що це все в голові. Так і це все треба пропрацьовувати. Тому якщо у вас теж щось сидить в голові, то працюйте з цим, і не варто просто жити з думкою і терпіти. Так, власне так, про це, так. все, що ми говорили, не варто терпіти себе можна пофіксити і бути. Абсолютно щасливим. Ти відчуваєш себе щасливою? Так, так. Я відчуваю себе щасливою. Uh, навіть в ті моменти, коли мені погано, і, ну мені круто все одно, все одно мені круто. Uh, я дуже люблю життя, uh, я дуже люблю всім, чим я займаюся. Я, я люблю всіх людей, які мене зараз оточують. Uh, Ну, і я люблю той розвиток з тими людьми, які мене оточують. Клас. Бо я розумію, чому кожна от з цих людей поруч зі мною, я, я от... ну, це знову ж таки, за досвідом приходить. Спитала б ти мене про це не знаю, навіть років п'ять, коли я йшла на голос, то сліпе котеня просто. Ну, нічого нічого щораз. б я тобі тут цікаво не відповіла? Тому ми зустрілися з тобою саме зараз, Сьогодні, а не п'ять років тому. Далі слухаємо пісню перлиною. Трошки кілька слів нам розкажи. Слухай, утрак. я зловила себе що знову на пе перлину. Парфум то перлиною не спеціально, чесно. А от перлиною було написано, була написана пісня мною після сварки з чоловіком. І я... Пам'ятаю, як ми посварились. Я побігла з дому, значить, навушники. Мені треба було їхати. Не кусь щось кудись, треба було їхати. Я спустилась в метро, їхала в наушниках, і до мене прийшла ця мелодія і слова. і Я швидко почала просто в нотатки собі записувати. І, до речі, коли написалася ця пісня в метро, я приїхала додому і кажу, Ромка, дивись, що в мене вийшло. І він каже: Слухай, це так прикольно, круто, Давай розвивай! І ми на цій почві знову помирилися. От такі ці творчі сім'ї з такою класна історія. Неправда, класно. І дуже знаєш, так мені тепленько від таких слів, що ну, все-таки музика дозволяє людям знаходити спільно. Да, да. Далі в ефірі Києва Фем слухаємо Віру Какелію і пісню Парлиною. Вечірнє шоу про муз в ефірі Києва Фем. І в нас сьогодні в студії Віра чому я неймовірно сильно тішусь. Дуже рада тобі сьогодні в нашій студії. Неймовірне задоволення отримую від нашої розмови. Дякую. Перед ефіром, навзаєм. Перед ефіром е листала стрічку в Фейсбуку і от е наткнулась. Ти сидиш більше в Фейсбуці? Да? Е це виключно через чи роботу. А, я зрозуміла. виключно через роботу мені простіше там бачити ага. якісь штуки, угу. але інстаграм жирає в мене купу часу. Насправді, ага. і це прямо біда моя, А тікток це, це взагалі серйозно. Ти тіктокер? Чи я ужасно дивлюсь його години? Серйозно? я не вірю. Я тобі кажу, я вчора і ну тренді тоді все Я вчора. пролежала півтори години. Потім пішла, попила чайку і. І мені не набрида. А знаєш, яке в мене найбільше гілті ну. Просто З яким якими соромно жахливо. Я люблю дивитись сторі з блогерів. І таких, знаєш, ну, типу, не мільйон. Не мі... такі. Якісь такі, ну Я дуже, суміло. знаєш такі позорні. Да? Такі... Це мій телевізор. Це, це мій телевізор, який я включаю. В мене, я, ну, я зрозуміла, що в мене так мозок відпочиває, коли мені потрібно якийсь от просто треш-контент, над яким я взагалі не думаю. Слухай, мій от чоловік так відпочиває також. Я, коли, я інколи подивлюся, він і кажу: Ром, тобі що, не маєш що робити? Серйозно? Та, ну, ти і що? мене ти розумієш, мене кидає з крайності в крайність. Я або дивлюсь там. Круглий стіл е, літературознавців про український футуризм 20-х років ну, або сторіз в Інстаграмі. Тобто, в мене ну, от такі полярні речі, насправді. І я хотіла в тебе ще запитати от про соцмережі. Тобі, mm -hmm. О, Та Семенка, я, я люблю та, почитати і подивитись. Ем, в тебе з соцмережами як угу. по перше. По-друге, я бачила в тебе там більше 70 тисяч угу. підписників. Угу. воно на тебе не давить, бо мене угу. особисто угу. лякають такі речі. І от угу. як я собі там десь фантазую на тему, що в мене може бути дуже велика кількість підписників, угу. на мене це дуже сильно давить, бо я відчуваю шалену відповідальність угу. перед тим, що я транслюю угу. в соцмережі. Ну зараз я сприймаю соцмережі більше як роботу, напевно. І з появою вані часу не так вже багато. Чесно, а вже ж я про соцмережам набагато більше уваги до вані. Зараз ситуація змінилася. Я так ще скажу, що мені дуже цікаво, як це зробити мільйон підписників. І я навіть задумувалась, аби от прям так плотненько зайнятися цим питанням. Але на сьогоднішній день я не готова до цього. Тобто я вже там, почала переговори зі спеціалістами, так скажемо, які допомагають там, тобі. Ну, ти ж знаєш, <таспоріст> що це, це робота. <таспоріст> а, і я зрозуміла, що на сьогоднішній день мені це не так цікаво. Але в моїх думках є. Мені просто в мене є такий інтерес. Як до цього прийти? Ну, от мені дуже хочеться спробувати зробити ці кроки, і що це взагалі таке. Просто цікавість така в мене є. Угу. А, але ти права, що це відповідальність. Я просто дивлюся, як зараз взагалі несеться не все в світі, як дуже активно кинселять артистів, там голівудських mm -hmm. mm -hmm. акторів, за пости в Твіттері, які вони написали mm -hmm. 6 років mm -hmm. тому, і чіпляються реально за милесенькі слова, виривають з контексту, і людям просто рушаться кар'єри, mm -hmm. життя. І Я так, ну просто я і так в соцмережі, uh -huh. ну стараюся обмежити свій uh -huh. час. бо Я розумію, що це ну, шалено багато часу, в мене це зжирає. Uh -huh. А тепер в мене ну, реально якась ну, не те, що параноя, але мене це лякає, uh -huh. бо я розумію, що це ну, прям, дуже великий вплив в має в житті людей. А вже ж, з, з однієї сторони, це круто, це розвиток, а з другої сторони, це така безконтрольна штука. І так багато у цих лідерів мнєній з'явилося, у яких є. Свої тіпа, канали з великою кількістю підписників, і ти розумієш, що там просто дурня якась. Абсолютно. І це дивляться там підростаючі покоління діти, і вони до цього рівняються. Це, звісно, жахливо. Тут вже суспільство трошки починає ламатися, так знаєш. Mm -hmm. Як з цим бути, я не знаю. Ну, як з цим бути? Ну, ніяк. це буде відбуватися в будь-якому випадку. Знаєш, я е, хочу вірити принаймні угу. в це. Я розумію, що так не є, але я теж там, посилаю якийсь свій запит да. у всесвіт і хочу вірити, що так є. Що люди, які е, там, після всіх, там, зокрема останніх скандалів з інстаграм-блогерами, угу. про це, все, що відбувається. Коли ви вже ведете свій блог на багатомільйонну аудиторію, uh -huh. то ви маєте розуміти, що велика аудиторія це велика відповідальність. Uh -huh. По-перше, а по-друге, я колись в одному подкасті почула тезис про те, що е, багат, ну, там, заробіток і успіх тобі приносить справа, якою ти займаєшся, і коли в тебе основна думка не заробити бабла, uh -huh. Uh -huh. а оцією справою зробити світ. Трішки кращим ніж він був до uh -huh, тебе, uh -huh. і мені прям так ну, імпонує імпонується думка. Uh -huh. і Мені би дуже хотілося, щоб люди, які ведуть свої багатомільйонні блоги, які транслюють якісь думки в цей світ. Mm -hmm. Майте собі думку про те, щоб зробити цей світ трошки кращим, mm -hmm. а не заробити на цьому бабла. Так, до речі, це найголовніша думка. Ото про це, що ти сказала, що треба спочатки, спочатку роз, зрозуміти, як ти в цьому розвиваєшся, що ти цікавого даєш публіці аудиторії своїй. І тоді ці підписники починають навертатися. Не просто чисто через хайп якийсь там ну, жахливий просто. Я mm -hmm. це, чесно кажучи, не розумію. Розумію, але таке, напевно, також має бути. А, от Але через свій особистий розвиток, коли тобі є що сказати, є чим поділитися, і це все здорове. Тобто ти не граєшся в якогось лікаря, наприклад, а ти є цим лікарем, дійсно спеціалістом. Uh -huh. Мені, до речі, із останніх сторінок дуже це не реклама, uh -huh. абсолютно. Просто хочу поділитися. А, Аніта Луценко uh -huh. я якось потрапила на її сторінку. Ну, просто афієнна. Ну, просто офігенно. По-перше, в неї заряд такий сумашечий якийсь позитив. По-друге, вона знає про що вона говорить, в неї досвід, в неї дуже багато там підпунктів, якими вона ділиться з аудиторією, і тут цікаво прийти до неї і там подивитися щось для себе підчерп... ну, підчерпну почерпнуть. Для мене так. моя топ-інфлюенсерка це Кріс Косик. Угу. Я просто в неї закохана. Угу. Я люблю всі її продукти, які вона видає, Клас. і вона е, робила дуже класний курс по тайм-менеджменту. Угу. У мене тепер є блокнотик, який я веду, так. де я пишу всі свої справи, і це правда допомагає. Супер. І тобто, ну вона багато класних думок транслює, угу. і от мені вони дуже резонують. І я така. Будь ласка, от вам є приклад беріть. от uh -huh. робіть як людина робить. Ну, все світ дуальний потрібно. Ну, та, та, щоб я розумію розуміти, погане і хороше, що є хороше, та, то та, повинно бути та. щось погане. Тут я з тобою згідна. Мусимо закінчувати, але наостанок я хочу послухати пісню. Так се різдво. Давай. давай нам трошки чогось святкового. Ой, Давайте всіх вже та налаштуємо Перший на святкові немає. дні. Давай. Та як ти ви, ви вже плануєте? Як ви будете святкувати новий рік? Ми будемо давай. працювати. О. Але ми будемо працювати в теплих країнах. О, ну це вже та це вже приємно. У мене хлопець теж музикант, і я їду з ним працювати, О! але ми їдемо до Львова. Це дуже супер. А я теж, знаєш, втішилась трохи цьому. Я така, ну робота, але хоча б трошки змінимо картину. Так, так. Клас. Побажай нашим слухачам. Чогось наостанок перед тим, як ми послухаємо пісню, це А, Я бажаю прислухатися до себе в першу чергу, не звертати уваги на чиїсь там думки, кліше і тому подібне. Чуйте себе, дійте від себе. А, і я вже ж я всіх налаштовую на святкові на, на святковий настрій. Я, якщо чесно, вже дивлюся на всі ялинки, на всі прекрасні, тому подібне. Вже скоро, скоро друзі, треба готуватися. Я вже створювати гірлянду. Ну, своя людина, ми також Нормально. Налаштовуйте себе на казкові ці дні, і хай вони будуть у вас постійно руками. Ці казкові дні. Всіх Клас. цілую. Клас, Дякую тобі. Дякую, що прийшла до нас. Віра Кекелія сьогодні була в нашій студії. Ми завжди тебе чекаємо з новими Так. А з вами була Іра Ганах. Почуємось, коли почуємось. Про мус справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з ірою Ганах. Теплий ламповий радіохлянець. Про муз версія 2.1 на Києв Ефм.